формат саміту абсолютно працюючий. І я дякую вам всім за це. Дуже вам дякую. Дякую, дорогі колеги, всі присутні. Тепер ми бачимо, що ми зробили правильний вибір. Вибір двох безпекових та одного гуманітарного пункту, щоб почати рухатися до відновлення повної безпеки та справедливого миру. Панель по радіаційній та ядерній безпеці, панель по продовольчій безпеці та гуманітарна панель, присвячена звільненню полонених та депортованих осіб, включно з тисячами дітей, які було викрадено Росією з окупованих територій України. Цей діалог відбувся, і очевидно, що він може мати наслідками абсолютно практичні кроки. Ми всі у світі рівно зацікавлені у забезпеченні того, що не буде небезпеки атомним станціям або іншим атомним об'єктам. Я вдячний учасникам саміту миру за повне розуміння цього і визнання потреби у відновленні повної безпеки Запорізької атомній електростанції, яка була захоплена російськими військами і перетворена на плацдарм війни. Я б хотів також подякувати кожному лідеру та кожній країні, яка підтримує наші зусилля забезпечити свободу навігації та зберегти вільний обіг продовольства. Я хочу наголосити, що продовольча безпека ключова не лише для країн глобального півдня, але, власне, для кожної країни у світі, тому що вона визначає ціну життя, і будь-який катастрофічний зрив продовольчих ринків є прямим шляхом до хаосу. На жаль, Росія надто часто намагалася спрямувати світ цією дорогою до дестабілізації та хаосу, і тому нам всім тепер потрібно об'єднуватися, щоб гарантувати кожній сім'ї у світі, кожній людині право на їжу та захист від цінового хаосу. І третє, я особливо вдячний за це, була панель щодо звільнення людей, які зараз у російській неволі. Ми тепер говоримо про значну кількість людей, і ми повинні повернути кожного і кожну з них додому. Цивільні заручники Росії, діти, яких було викрадено з нашої землі та розкидано по території Росії, і, звісно, воїнів. Кожен день у полоні є жахливим, і ми повинні звільнити тисячі людей, у яких забрали роки їхніх життів, які під тортурами, яким брешуть, яким кажуть про те, що ніхто на них не чекає. Уявіть, якою особистою катастрофою це є для кожної такої людини, для кожної такої дитини, дитини у полоні. Ми повинні звільнити їх, всіх їх. Отже, президенте Павле та всі учасники панелі щодо нуклеарної безпеки, дякую вам, президенте Руто, та всі панелісти з продовольчої безпеки, дякую вам дуже, прем'єр-міністре Трюдо та всі учасники гуманітарної панелі щодо звільнення людей з полону, дякую вам всім. Я сподіваюся, що ми можемо досягнути результатів так швидко, як тільки можливо. І саме ці та інші подібні практичні кроки до відновлення безпеки та миру доведуть всім у світі, що статут ООН може бути відновлений до своєї повної ефективності. Всі принципи та цілі статуту ООН. Дякую вам дуже. Слава Україні!